Недільна злива заскочила дніпрян зненацька. Вмить центральна частина міста перетворилась на справжнє море. В найбільшу халепу потрапили автомобілісти, які опинились в дощовій пастці. Під центральним мостом автівки змушені були вже не їхати, а плисти. Це був жах, тому що лівньовки не працюють, зі стін заборів тече вода прямо от сюди от затікає. И поэтому пришлось вычерпывать из машины воду. В центре вот здесь был, на правде вот там был. Ливневки не работают, может отсутствуют. Следовательно, все затопило, и машины стояли, не знаю, по капот, наверное, в воде. Я поехал на дачу, объехал кучу луж, проехал через, где я был, на Соколе огромную лужу. Ну хорошо, машина высокая. Поэтому не сильно пострадал. А так проїжджав, много пострадавших машин було і все дуже жорстко. Була поблизу нового нашого цирку, була припаркована там. Як почалася злива, в мене була перша думка, що мене зальє. Але потім я перепаркувалася, але то не дуже допомогло, тому що я сиділа в машині, молилася, Господи, хоч би не залило до машини все. Але нормально, трохи пересиділа десь годинку, мабуть. Я стояла не там, де епіцентр був, де машина так полихала, але нормально. Не дуже добре для машини, але вижила. Синоптики кажуть, всьому виною південний циклон, який завжди з собою приносить рясні зливи. Та опади були нерівномірними, тож деякі райони постраждали більше. Пам'ятаю, на станції зараз у нас по Дніпропетровській випало небольшое количество осадків, 2 мм. Осадки були неравномірні, вони і по області можна теж, ну в принципі по області, по нашим метеостанціям у нас пішли умеренні осадки, у нас нигде нету большого количества осадків. Смотри, що твориться вообще на ИБ. Просто все снесло. А это трэш. Вот тебе и тортик пришел. А это кошмар. Рятувальники кажуть, на щастя, обійшлося без сильних поривів вітру, тому повалених дерев чи обірваних дротів не було. За день через негоду отримали лише один виклик. Благо, що не було сильного вітру, який би міг би валити дерева. Тому все пройшло в штатному режимі спокійно. До лінії 101 ми мали всього-навсього один виклик. Це він пов'язаний з тим, що під центральним мостом була велика кількість води. Залучався один наш підрозділ, другої пожежно-рятувальної частини. Кількість осіб – це було 4 чоловіка, які займалися першочергово відкачкою води за допомогою мотопомпи та вивільненням автомобілів, виштовхуванням їх із тої води, яка була на місці події. В міськраді ж кажуть, в Дніпрі майже 10 тисяч зливових каналізацій. Всі вони працюють справно, очищені і справляються зі зливами. Коли дощ, їхній роботі заважає опале листя. В результаті ливня, опять же, нанесло багато листви на дощоприйомні решетки. Із-за цього вода плохо сходила. Це касається в основному центральної частини міста. Також известная всем проблема по улице Плеханова, где коллектор работает на все сечение. То есть, когда идет интенсивный продолжительный ливень, как вчера, вода не успевает одномоментно сходить. В міськраді кажуть, аби вирішити проблему з підтопленням серед місця, планують модернізувати колектор на вулиці Плеханова біля цирку та центрального мосту. Говорять, проєкт вже розробили, а от коли його реалізують – невідомо. Олександра Філь, Євген Коденцов, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».